Всіх вітаю на каналі Street Car Mechanic. Сьогодні буду вам розповідати про ELM 327. Як підключити, як налаштувати, як вивести покази датчиків на екран. Kia Carens OBD2 роз'єм знаходиться ліворуч ось тут. Треба його обережненько намацати і саме звуженням від себе тягати. Під'єднали. Як це виглядає, можете подивитися. Надалі розповім саме, як налаштувати прилад, як з ним працювати. Отже, під'єднали OBD2 сканер ELM 327 до OBD2 роз'єму. Встановили застосунок Car Scanner. Відкриваємо його. Вибираємо мову. Українська. Так. Приймаю умови. Далі. Далі. Так, дефолтні значення такі, які є. Лишаємо. Можна там, звісно ж, трохи поміняти щось. Кому як зручно. Шукаємо наш автомобіль. Так. Щось я далеко зайшов. Сюди. Можна так зробити. Kia. Ось, знайшли Kia. Вибираємо. В нас Carens бензиновий. Так. Це дизель. Мабуть, ось цей беремо. Так, бензин. Об'єм літри 2. Так, у нас все-таки Carens не другої версії, а третьої. Ромдо оцей виберемо. Бензин 2-літровий. Так, все дефолтно у нас встановилося. Нажимаємо далі. Далі. Обов'язково, що треба зараз зробити? Включити запалювання, не заводячи автомобіля, щоб подати живлення на прилад. Заходимо в налаштування, вибираємо адаптер OBD2, тут вибираємо Bluetooth LE4+. Так, налаштували. Тепер спробуємо під'єднати. Hello. Вибираємо OBD2. Нажимаємо далі. Нажимаємо так, якщо він хоче працювати швидше. В принципі, ми під'єднані. Як бачимо, підключення до LM підключено, підключення до EBU підключено. Як нам працювати з панелью приладів або датчиками? Звісно, заходимо в панель приладів, тут є дефолтні якісь показники. Можемо додатково тут пролиснути, в нас з'явиться новий екран. Додаємо новий елемент. Що нас цікавить, наприклад, датчик кисню. Це, по суті, лямбда-зонд. Один даємо. Мені такий подобається. Можна натиснути, перемістити, змінити розмір. Отак переміщуємо. Трошки можна змінити, збільшити. Додаємо другий лямбда-зонд. Так, що тут таке? Додати новий елемент. Блок 2. Теж такий самий додаємо. Редагуємо його, як нам зручно.
Зараз трошки це ще посунемо. Зменшимо, можливо, щоб більше можна було розмістити елементів. Іноді це потрібно, але зазвичай декілька показників для вимірювання цих показів. В принципі, можна заводити автомобіль, що ми і робимо. Як бачимо, наші цифри почали змінювати значення. Це означає, що ОБД2 сканер реагує на датчики. Що ми тут бачимо? Ну, в принципі, на цих графіках ми нічого особливого не побачимо, але щоб саме перевірити, наприклад, роботу каталізатора, треба одночасно вивести на графік покази лямбда-зонда першого перед каталізатором і другого після каталізатора. Переходимо в показники, вибираємо поєднаний, додаємо новий елемент. Так, корекція, датчик кисню 1 і датчик кисню 2. Дивимося, що в нас відбувається. Ми бачимо, перший датчик у нас датчик кисню 1 синій, датчик кисню 2 зелений. В принципі, такі покази, якщо ви побачите в інтернеті правильну роботу каталізатора, вони є валідними. Як бачимо, в нас перший датчик коливається від 0 там, майже до 1 вольта, а другий датчик тримається на межі 0,8 вольта. Це означає валідну роботу каталізатора. Трохи газуємо. Так, що ще цікавого ми можемо зробити? Ми можемо провести діагностику двигуна повністю. Виходимо з цього меню. Давайте перевіримо на помилки. Отут список помилок у нас є. Показати DTC позначені як архів, неактивні. Ну, ладно, нехай так і буде. Нажимаємо прочитати. Він зараз прочитає всі помилки, які є наявні в автомобілі. І можна буде детально дізнатися саме номер помилки і по цьому номеру знайти, який саме з датчиків, відповідаючи за специфічний агрегат, показує неправильні дані, які не відповідають правильній роботі того чи іншого вузла. Дивимося. Треба трошки зачекати. Іде зчитування показів. Важливий показник також є датчик масової витрати пального. Ні, датчик масової витрати повітря. ДМВП. Або російською ДМРВ, датчик масового розходу воздуха. ДМВП відповідає за контроль кількості повітря, яка поступає через воздуховод до дросельної заслінки. Якщо він вийде з ладу, то він може в обидві сторони вийти. Як більше давати сигнал більше, на більшу кількість повітря або на меншу кількість повітря. В залежності від цього буде суміш збіднена або збагачена дуже сильно. І це впливає майже на весь цикл роботи двигуна. Це може, несправність цього датчика може спричинити багато лиха. Ось, починаючи від засмічення дросельної заслонки,
закінчуючи задірами в циліндрах. Ось, він коштує дуже багато грошей, знаходиться на кожусі повітряного фільтра двигуна. Ось, тому, коли будете замінювати фільтр, будьте обережні, не пошкодьте його. Промивати його не можна ніякими абразивними матеріалами, ніякими абразивними аерозолями, як то очисник каталізатора. Є спеціальна промивка для цього датчика. Він може засмітитися, якщо, наприклад, ви довго не змінювали фільтр повітря двигуна, або туди якийсь бруд попав навмисно якось, то його треба обережненько зняти і прочистити аерозолем. Тобто це може впливати дуже сильно на розход, на витрати палива. Ось, і на роботу двигуна в цілому. Що ще з цікавого з датчиків? Є датчик, покази датчика навантаження на двигун холостого ходу. Він показує, наскільки відсотків на холостому ходу є навантаження на двигун. В мене він коливається від 35 до 40%. Це забагато. Має бути 25-30. Ну, але це можливо на новому автомобілі. Мій автомобіль проїхав більше 216,5 тисяч кілометрів. То, в принципі, я вважаю, що це плюс-мінус нормально, але, в принципі, в планах хочу перевірити все навісне обладнання, яке додатково спричиняють навантаження. Ось, як бачимо, несправностей немає. Як мінімум, немає помилок. Так, давайте вам покажу, як подивитися навантаження холостого ходу. Переходимо в панель приладів, додати новий елемент знов. Так. Цікаве теж є у нас показник. Це датчик положення дроссельної заслінки. Так, і ще додамо новий елемент. Саме датчик холостого навантаження. Зараз ми знайдемо. Датчик навантаження на двигун холостого ходу. Давайте так подивимось. Так. Абсолютне значення навантаження на двигун. Так він називається тут. Подивимось. Заводимо двигун. Якщо з'явилися циферки, то означає, що ОБД2 під'єднався. І дивимось. Щось в мене дуже багато показує абсолютно навантаження. Я все ж таки думаю, що я всі агрегати поміняв, лишилось тільки перевірити гідропідсилювач керма. Бо, в принципі, з самого початку майже в мене з ним були проблеми. При обертанні руля просвистував ремінь. Зараз на мокру погоду теж свистить ремінь. Мені здається, що просто там десь підклинуло підшипник, чи затерлися лопатки, підклинюють, і він створює додаткове навантаження. Оце в наступних відео я зроблю повну заміну рідини, заміну гідропідсилювача керма і подивимось, як це вплинуло внаслідок цієї процедури на навантаження, абсолютне навантаження на двигун. Зараз показує 36. Це забагато теж. Тобто має бути на 10% менше. Це означає, що коли ви експлуатуєте автомобіль, що використовується більше бензину для того, щоб провернути коленвал.
Тобто більше потужності використовується просто для того, щоб розкрутити ГПК, гідропідсилювач керма, або ГУР російською. Ось, в принципі, ДПДЗ показує датчик положення дроссельної заслінки 6,27. В мене так було не завжди, було 5,88, після чистки 6,27. Але за замовчуванням вона відкривається настільки, вона керується електронним блоком керування, і вона відкривається настільки, наскільки це потрібно для забезпечення необхідної потужності двигуна. Знов таки, якщо навісне обладнання вийшло з ладу чи дає додаткове навантаження, ЕБУ автоматично дає більше повітря в двигун. Звісно, підвищується розхід палива і витрати палива ростуть, відбувається збагачення суміші, і це призводить до великої витрати палива. Ці покази коливаються, так можна дивитися вічно, але я думаю, що вам цікаво буде далі самим розібратися, що тут додатково є. Я, в принципі, спробував після чищення дроссельної заслінки скинути покази, скинути ЕБУ стосовно показів датчика положення дроссельної заслінки. Але вам я не рекомендую це робити за допомогою цього обидва сканера. Якщо ви хочете щось прошити, щось перепрошити, це можливо з цим датчиком, але я не рекомендую. Краще зверніться до спеціалістів, в яких є ліцензійний софт і спеціальне обладнання для цього, в яких все під контролем, які можуть гарантувати якесь надійне виконання своїх робіт і гарантію. Бо це впливає, в принципі, на все.